будинку Паланок цієї суботи відбувся концерт відомої Мукачівської школи хору хлопчиків та юнаків, заснованої ще в 1983 році. Концерт був присвячений до Дня матері та головною метою в підтримку наших захисників ЗСУ. Сьогодні у нас особливий концерт. Це концерт, присвячений Дню матері. Найдорожчим для кожного матерям, теперішнім, майбутнім. І, звичайно, ми, як хорова школа хлопчиків та юнаків, з величезним бажанням і готувались, і хотіли цього концерту. Такі концерти ми проводимо вже впродовж багатьох років. Ці концерти традиційні. Разом з тим, цей концерт, як і всі наші концерти впродовж останніх років, і не тільки двох, а з часу вторгнення Росії в Україну, концерти приурочені допомозі Збройним силам України. Присутні гості мали нагоду відчути та прослухати відомі народні українські та зарубіжні сучасні твори у зворушливому виконанні зовсім юних хористів школи, лауреатів міжнародних конкурсів та фестивалів чоловічого хору та хору хлопчиків та юнаків. Можу сказати, що такими особливими творами сьогоднішнього концерту були «Мамині рушники», які я написав на вірші Тетяни Пишнюк, «Богемська рапсодія» Фредді Меркурі, «Юрис Міап», «Алилуя Коєна», ну і, звичайно, народні пісні. Закарпатські народні пісні вперше тут прозвучали у виконанні чоловічого хору Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків. Учасники хору відповідально підготувалися і з підтримкою своїх керівників виступили яскраво та натхненно. Привітали матусь із вдячністю нашим захисникам. Налаштував свій голос і я добре співав. У нас кожен тиждень були генеральні репетиції перед цим концертом. Ми кожен день майже вчили всі твори. Цей замок надає спеціальних відчуттів, які не можна передати словами. Присутні на концерті кажуть, були у захваті від події і вдячні мати можливість відчути чарівність мистецтва, пройнятися світлим майбутнім та підтримати наших героїв. Викладаються на всі 200%, напевно, як діти, так і викладачі. А цей концерт до Дня матері, це зараз, я думаю, дуже на часі, тому що для кожна мама, це мама не тільки своєї дитини, а кожної всіх дітей, і це дуже гарно, що є такі заходи, які підтримують нас цей важкий час. Я з окупованої території, з Херсонщини, тому сьогодні захід для мене був надзвичайно важливим. Дуже приємно, що Мукачівська громада долучається і такий великий вклад вносить в те, щоб звільнити нашу рідну Україну і здобути таку довгоочікувану перемогу. Щасливі, що попали на концерт і це побачили дійство. Так, отримали масу вражень, хлопчики співають бездоганно. Я маю слух, мені дуже сподобалося, неймовірно. Як розповів Володимир Волонтир, 10 випускників хорової школи приєдналися до лав ЗСУ. 4 з них, на жаль, вже віддали своє життя за нашу державу. Завершився концерт зворушливим виконанням духовного гімну українців «Боже великий єдиний» Миколи Лисенка. Всі бажаючі долучилися до великого збору на авто для ЗСУ з побажанням перемоги, миру, віри та надії і многая літа нашій Україні.